Вітаю! З нами шоу-бізнес цікавіший, як не круте. З нами культурне життя барвистіше. Я Христина Солоніна і це Львів Арт. В найближчі декілька хвилин ви дізнаєтеся про таке. День вуличної музики. Приїдуть гурти з Литви та Польщі. 95-й квартал з новою концертною програмою завітає до Львова. Львівський гурт «Мірамір» шокує нову солістку. У Львові 20 травня відбудеться музичний фестиваль «День вуличної музики». Музиканти гратимуть просто небо у центральній частині міста на 4 локаціях. І так весь день. Початок о 12:00 і завершуватимуть вже як стемніє. Є одне але. Як ми знаємо, у Львові з погодою не вгадаєш. Тому у випадку дощів розклад фестивалю може змінюватись. До дійства долучаться такі львівські виконавці, як Тарас Гаврик, Пан Шишин, гурти «Шосте чуття», «Дикі серцем» та відомий луцький гурт «Фіолет». Також до нас приїдуть групи з Литви та Польщі, про те, які саме наразі це тримають таємниці. Це вистава, яка була вперше показана львівським глядачам ще у грудні 1995 року. В сюжеті розповідається про трагічні події, які сталися у 1943 році, коли під час однієї з вистав загін гестапівців арештував майже увесь склад проводу ОУН. Вистава переносить глядача у світ музики та життя січових стрільців, які були не тільки мужніми і завзятими, але й високодуховними людьми. Для того, аби знати історію свого народу, рекомендуємо переглянути. Відбуватиметься дійство в театрі імені Марії Заньковецької. Початок запланований на 18:00. У Львові відбудеться жіночий фестиваль Women's Day. Цей проект створили для сучасних жінок, які прагнуть розвиватися та вдосконалювати себе, які дбають про свою красу та здоров'я. Організатори підготували ряд лекцій та майстер-класів про стосунки, розвиток, спорт, тайм-менеджмент та багато іншого. Жінкам розповідатимуть про правильне харчування, про те, як підібрати для себе індивідуальний стиль та навіть поділяться секретами того, як закохати в себе чоловіка. Тому, дівчата, вже думайте, як потрапити 20 травня на Women's Day. Більше гумору! Після тріумфальних гастролей в Америці і Австралії головні коміки країни готові веселити львів'ян. Нові образи, свіжі жарти та актуальні пародії – все це буде в одному неповторному концерті. Квартал 95 виступатиме у Львівському державному цирку 30 травня. Початок концерту о 20:00. Як завжди, глядачів смішитимуть Володимир Зеленський, Євген Кошовий, Юрій Крапов, Степан Казань та всі інші неперевершені кварталівці. А що я, собственно, нарушив? Не виходить розмова, да? Ладно, попробуємо по-другому. Куди? Сюди. Откуда? Отсюда. І що там? Ещё. А там? Тоже нічого. Ми що, в вакуумі? Спеціально для вас ми підготували анонси найцікавіших травневих подій, які обов'язково варто відвідати, аби подарувати собі круті емоції та хороший настрій. Детальніше про них у огляді. Не терпиться повідомити чудову новину для фанатів-родоначальників радикального шансону. Легендарний гурт «Ляпіс Трубіцької» виступить на сцені «Малєвіч концерт Арена». Після річної перерви Сергій Міхалок і його божевільний оркестр «Ляпіс 98» знову у Львові. Регі, ска і циганщина звучатимуть у цей вечір. Хлопці потішать, як завжди, запальними хітами із золотої скарбнички Ляпіса Трубіцького. А також презентують перші свіжі треки на зразок Брежнєва. Буде й чимало експромтів від космічних циркачів Трубіцьких. Воля,
Культовий український рок-гурт повертається до Львова. Після тривалої творчої перерви хлопці вирішили потішити новими композиціями. Це один із перших рок-гуртів, який здобув популярність завдяки своєму рок-н-рольному стилю з іронічним підтекстом. 26 травня брати Гадюкіни виступлять у нічному клубі «Пікасо» та представлять своїм фанатам новий альбом під назвою «Made in Ukraine». У альбомі будуть пісні, у яких знайшли відбиток недавні події в Україні. Щоб пояснити феномен чернівецької вокалістки Дакука, не вистачить ані слів, ані пальців. Нова програма і концертний тур співачки під назвою «200 грам куки» приїхав і до Львова. Її музика – це об'єднання декількох напрямів – тріп-хоп, інді-рок, експериментал, поп і електронік. Дівчина не підпадає під жодні шаблони сучасного сценічного образу. І саме в цей вечір ви зможете переконатися у цьому. Виступ відбудеться у клубі «The Gas Station». На концерті прозвучать і всім уже відомі пісні. А також на вас чекає багато сюрпризів. Дівчина любить порушувати стереотипи, тому виступ обіцяє бути свіжим та оригінальним. Для усіх любителів джазової музики є хороша новина, адже 28 травня на сцені «Малевич концерт арена» виступить Ніно Катамадзе. Програма концерту передбачає багато улюблених композицій шанувальників таланту співачки. Також на вас чекають несподівані аранжування найяскравіших композицій з попередніх альбомів грузинки. Ніно – це виконавиця, в репертуарі якої переплітається як джаз-рок, так і легкий ембіент-джаз. Виступатиме вона разом з групою «Інсайт». На сьогодні доволі молодий проект «Онука» є чи не єдиним колективом, що пропонує слухачеві дійсно якісне звучання з унікальним сюжетним наповненням. Свою дебютну платівку Ната Жищенко та Євген Філатов презентували у жовтні минулого року. Та за такий короткий час проект встиг стати настільки актуальним, що жоден виступ не проходить без аншлагу. Концерт відомого українського електронного проекту відбудеться в «Малевич концерт арена». «Онука» продовжує тенденцію змішувати стилі. Але у цьому альбомі є й сюрпризи. Один з них – це використання для створення композицій вкрай складного електромузичного інструменту терменвоксу. Цікавим є те, що у записі альбому взяв участь симфонічний оркестр «Бревіс». Інтернет з'явилося оголошення. Гурт «Мірамі», відомий українцям за піснею «Сексуальна», шукає нову вокалістку. І для того, аби потрапити до зіркового складу команди, окрім хороших вокальних даних, необхідно відповідати певним вимогам. От таке, як в мене, красиве тіло мати. Про усі деталі ви можете дізнатися на офіційних сторінках цього гурту. Отож, дівчата, ловіть нагоду стати новою зіркою. І, можливо, саме про вас ми розповідатимемо у нашій програмі. На цьому все. Вже зовсім скоро ми розповімо багато ексклюзивних новин зі сфери культури і шоу-бізнесу нашого міста. Тому щодня нас вмикайте на телеканалі «Правда тут Львів». І, звичайно, шукайте наші сторінки на Ютубі. Цілую, бувайте!